налязла по двери, была две кухни. Немецкие кухари, я въезды. Два кухари. Это было добре так. Казали ты немцы, что люди не дали, то что, то де чуть, хоть бы что. Взагалі не дали нічого, не цього. Бувало, я за Неглину його ходила, дірку його. Дірку мав нашого Неглину. То ми обидві коригували колись. То вона вічно до нас прийде, а вони прийдуть, що ми дівки, кажуть, а ну давай спасирувати. Чи ми підемо з ними на цього. А вони, Метхін. Казав, Метхін, на дівчину, що там є. Спацер. Я зв'язував, давай, щоб то лапати його за підпахучими. А ми бідві, знаєш, ми не всидалися і не боялися, бо то ми за підпахи того кухара. Зв'язував, давай, підемо. А він пішов два кроки. Ого! І знаєш, що? І той ж нам виліз по такі плити чи куляби. Дав нам за те, що ми два кроки перейшли. Ну, я це буду пам'ятала, як ми. Там що будь таке, вони мали що-небудь. Бувало, що мама цибулі дадуть, бо вони того не знали, так я його купне. То мамі кави, цього насипіть. Я пам'ятаю так, що ми кави мали довго-довго. Зірня там не таку. Не то, що то якась менина або щось тут. Вони жили тут, німаки такі, що вони варили їсти, не раз не поз'їдали, то ми ще понайдали всі, що й свині ми вивали.